Дільничні виборчі комісії готові до голосування. За час своєї роботи члени комісій облаштували приміщення, допомогли виборцям змінити свої дані у списках. Звичайно, проблем було багато, але по мірі їх поступлення ми їх усували, тобто якихось таких надзвичайних проблем не було. Проблеми з приміщенням, оскільки зараз дільниця знаходиться в навчальному корпусі ТНЕУ, там проходили пари, але як тільки ми звернулися з цим проханням, щоб нам виділили аудиторію, де ми могли б чергувати, працювати, куди б могли виборці приходити, зразу нам надали це приміщення. Ну і поточні проблеми. Проблеми з тим, що виборці приходять, себе в списку не знаходять. Поки поясниш процедуру змін, став 22 число, люди далі приходять, а раніше ми не знали, не змогли внести зміни. Списки виборців з усіма змінами, внесеними до 22 жовтня включно, за три дні до голосування передали головам 82 комісій. Як повідомили у відділі Державного реєстру міськради, крім переліку громадян, очільникам дільниць вручили списки тих, хто голосуватиме згідно з рішенням суду та вдома. До списку виборців ще додається витяг зі списку стосовно тих осіб, які будуть туди включатися, які на день виборів чи будуть зі рішенням суду підходити до дільничних комісій. Відповідно, додається ще витяг із списку для осіб, які будуть голосувати по місцю проживання. Ми передаємо ще такий пустографку, в якій члени комісії, голова комісії буде зафіксувати ті зміни, які відбулися в день виборів. Перших, кого включили, кого виключили, які зміни по прізвищу, імені, по батькові, неточності, які були в списках. Після уточнених списків виборців членам комісії вручають бюлетні для голосування. Бланки головам дільниць передадуть 26 жовтня в окружній виборчій комісії.